Професійні спортсмени, аматори, студенти та волонтери беруть участь у сьогоднішньому благодійному футбольному турнірі. У всіх спільна мета – підтримати ЗСУ. Прийняти рішили участь в цьому змаганні, щоб підтримати наших славних бійців ЗСУ. Є грошовий внесок, який буде спрямований на придбання якихось необхідних речей для наших воїнів. І з цілею підтримки і пограти в футбол, щоб трошки відвлекся від війни. Ідея організувати турнір виникла раптово, розповідає Володимир Коваль. Спочатку матч хотіли провести у дворі, втім зібралося більше сотні гравців, тому довелось домовлятися за стадіон. Дві тижні назад я з ребятами, ми зібралися поіграти в футбол просто во дворі для себе, як би. І йдя домой, я подумав, а чому б не совмістити приємне з полезним і не зробити такий турнір благотворительний на допомогу нашим воєнним, які зараз на фронті захищають нас. Рассчитував я на 12 команд максимум. Тобто не ожидав, що буде такий наплив команд. На даний момент времени 24 команди, якщо я не ошибаюсь. Первоначально він планувався проходити на намиві, взагалі во дворі. Але благодаря руководству цієї дитсько-юношеської школи вийшло так, що ми зараз на цьому полі. Для участі кожна команда мала зробити грошовий внесок на власний розсуд. Усі кошти спрямують на потреби військових. Суть турніру, він благотворительний. Деньги виручені, які ребята кидають на благотворительний фонд, вони йдуть на допомогу нашим воєнним. Зараз все для фронту, все для перемоги. Сьогодні зібралися для того, щоб підняти спортивний дух всім, хто залишився у Миколаєві, хто допомагає. Ми якби спортсмени, займаємося футболом довге время. У нас є своя команда, граємо в чемпіонаті міста. Соскучились по футболу. Поступило предложение поучаствовать в благотворительном турнире, тем более как бы, это как поддержка типа ВСУ, так скажем, да, нашим вооруженным силам Украины. Мы решили согласиться, почему бы и нет, поддержать. Гравці команди від Миколаївського інституту права на своїх формах зробили надписи з містами України, де тривають важкі бої. Маріуполь, Новокаховка, Чорнобаївка, Херсон, Харків, Сєвєродонецьк та Миколаїв. Такий був задум. А взагалі я просто десяткою бігаю. Мені немає різниці, за яке місто грати. Маріуполь чи Новокаховка. Заради наших воїнів, що зараз боронять нас. Вболівати за команду інституту, в якому навчається, прийшла Катерина. Вже третій місяць війни. Місто таке трішки стало пусте, не живе, а зараз от такий благодійний турнір. Це дуже круто і правильно, тому що ми підтримуємо наше ЗСУ. Ми підтримуємо нашу Україну і віримо в нашу перемогу. Підтримати ЗСУ та відволіктись від тяжкої волонтерської роботи прийшов Кирило. Розповідає, з четвертого дня війни разом із друзями відвантажують гуманітарну допомогу та будують блокпости. Сьогоднішня гра – це можливість відпочити. Сьогодні вирішили розслабитись трошки, ну і підтримати наших хлопців, які нас захищають. Вирішили поучаствувати в благодійному матчі на користь ЗСУ. Які очікування від самої гри? Відпочити від війни трошечки, зарядитися якимось позитивом, щоб ми надалі могли допомагати Миколаєву, Україні, хлопцям. Ми вже перемогли, що ми сюди прийшли, що хлопці прийшли, знайшли час. Учасникам вдалося зібрати близько 10 тисяч гривень, розповів Володимир Коваль. Такі футбольні турніри відтепер проводитимуть частіше, говорить організатор. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.